Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. Відео присвячене оголошенню з ремонту компресорів типу АК-150. Коротко, так, і змістовно про відео. Потім, кому цікаво, дещо більш розлого. Значить, моя цивільна команда, так, яку дав мені Господь зібрати на сьогоднішній день, благополучно ремонтує компресори типу АК-150. Так, це модифікації СВ, танкові, МКВ, БМП, так, і інші модифікації, і також компресорні вузли БМП. В залежності, так, від навантаженості і складності процедур, одна голова опрацьовується у строк до 2 місяців. Також в середньому, в залежності від стану складності, роботи по одній голові виходять, так, від 3 до 12 тисяч гривень. Працюємо як із вживаними деталями, так, які впадають в припустимі норми параметрів, так само і налагоджуємо потроху виробництво, досліджуємо, експериментуємо з новими деталями. На сьогоднішній день схема роботи наступна. Ви відправляєте зручною вам пошти, ну це зазвичай нова пошта, так, на адресу нашій, моїй людині, вузол або голову, або голови, або вузли. Ми їх опрацьовуємо, так. Діагностика коштує 1000 гривень. По результатах діагностики пропонуємо план робіт по цьому вузлу і приймаємо спільно з вами подальші рішення. От. Цьому проєкту станом на квітень 23-го року, так, зо півроку, вже за плечима є напрацьовані благополучні результати, задоволені люди і машини, які благополучно їздять. Оскільки я сам військовий, очолюю цей проєкт, розвиваю і просуваю насамперед в рамках бронемашин, так, на яких працюють ці компресори, компресорні вузли, то військові і для військових цілі, з військової техніки компресори ми опрацьовуємо в першу чергу. Цивільні компресори, так, то там заправні станції і всяке таке, чекають у черзі. Колектив у нас не дуже великий, ось тому, можливо, цивільним доведеться почекати. Працюємо як працюємо. Так, це було коротко, тепер дещо більш розлого. Так, мій телефон, всі контакти вказані там по оголошеннях в Оеликсі. І коли ви бачите це відео, там в описі під відео є контакти, номер телефону, імейл. Звертайтеся, будемо ремонтувати і відновлювати пневматику ваших бронемашин задля нашої спільної справи. Так, дещо більш розлого, повторюся, станом на квітень 23-го року, зо півроку ми вже благополучно розвиваємо цей проєкт. Так, і ще перед тим були місяці моїх особистих пошуків, я не беру навіть їх до уваги. От, працює стенд, працюють люди з галузі ремонту закордонного виготовлення машин з відповідними стандартами якості. Так, це не радянський, не рембат радянської армії, сокирами нарубали, ніби їздить, торохтить, поїхали. Ні. Допуски, технології, відповідальність. Якщо у нас є шат, наприклад, там на колінчастому валі, так, ми знаємо, що з цим шатом воно могло би поїздити місяць-другий, ми його не відправимо, вам не повернемо, бо це не годиться. Робимо згідно єдино можливих, адекватних стандартів якості. Так, маю успіхи в моїй бригаді, 30-та бригада, військова частина 409 імені князя Костянтина Острозького. Благополучно співпрацюю вже станом на сьогоднішній день, так, на середину квітня 23-го року, з іншими бригадами. Щасливий, благополучно з ними взаємодіяти, знаходити в них, ну, точніше, зустрічати в них і бачити, бо це вони знаходять мене.
за медіаресурсами, оголошеннями, Ютубом, Телеграм-каналом. Так, бачити людей позитивно небайдуже до долі бронемашин взагалі українських і такої важливої складової їхньої, як пневматика, зокрема. Тому приймаємося разом, ремонтуємо і робімо. Це щасливий бачити вас в моєму проєкті національного масштабу, аналогів якому за рік з гаком роботи і воювання в Збройних силах я не знайшов. Тому розвиваємо з нуля, досліджуємо, експериментуємо, лабораторії, заводи, волонтери, все нам допомагає. Воюємо, працюємо, займаємось, воюйте ви, доводьте до ладу своїх прадавніх драконів і перемагайте. Слава нації!